Ну що, всім привіт! Настав той день. Ми нарешті виїжджаємо в аеропорт. Дві валізи, одна ручна поклажа і один багаж. Так, ну що, ми вже в аеропорту, ходимо по Duty Free. І мене зацікавив цей стенд з Кевін Мерфі. Тут є ось такі мініатюрки текстуруючого спрею і спрею для об'єму. А я не взяла з собою текстуруючий спрей або лак, щоб фіксувати укладку. Не знаю, наскільки часто я буду робити укладку, але все ж таки я думаю взяти ось цей спрей. Виглядає він прикольно. Думаю взяти. Також тут є мініатюрки масочок. Шампунь, все для того, що якщо б ви щось забули, ви могли купити це в аеропорту. Ну і також є повнорозмірні баночки. Це був дуже складний переліт, тому що я взагалі не спала. Були дуже незручні сидіння і взагалі некомфортно, якщо чесно. Тому зараз їдемо на нашу віллу і будемо відсипатися. Нарешті ми заселилися. Зараз буде невеличкий румтур по моїй кімнаті, а завтра вже покажу повністю віллу, коли вже всі розселяться, розкладуть речі і так далі. Це як другий поверх вілли, тут такий коридорчик, там ще одна кімната. Я ось собі вибрала цю кімнату, тому що вона така компактна, гарненька, мені сподобалася ось ця зона, там можна фарбуватися. Ось тут відкривається класний вид на гору. Ну і ще зовсім трошечки на стіну, але думаю, нічого страшного. От. В принципі, тут найгарніше це перший поверх, який я покажу вже завтра. Ну, ось ванна кімната така бахайна, чистенька. Я ще сьогодні відповідальна за машину. Сходила, домовилась за машиною, от привезли ось цю Toyota. Це Toyota Yaris, але такої тайської версії. У нас в Україні та в Європі взагалі Toyota Yaris виглядає трошечки по-іншому. І також забрала їжу, тому що ми сьогодні вже нікуди не поїдемо. І мені доставили на мопеді. Краса. Всім доброго раночку. Я вже потрохи збираюся на пляж. І, якщо чесно, це була дуже дивна ніч, тому що різниця з Польщею 6 годин, з Україною 5 годин. Коли ми сюди прилетіли, в Польщі було 5 годин вечора, а я вже дуже хотіла спати, тому що в літаку майже не спала. І думала, зараз схожу в душ, трохи розкладуся і буду спати. Але потім мені почали писати по роботі, я почала монтувати відео, яке мені потрібно було надіслати. І сон як рукою зняло, і я не могла заснути до 12-ї ночі по тайському часу, не дивлячись на те, що я майже добу не спала. Напевно, це через те, що я звикла засипати в 11-12 ночі по польському часу, там 6-7 вечора, тому так і склалося. І потім я заснула, і почалась дуже сильна злива, от дуже, хоча зараз в Таїланді сухий сезон, тут не повинно бути дощів, вони дуже рідко. Тут тільки коли я приїхала, просто я
хотіла уникнути цих дощів. І просто коли я приїхала, почався дощ. Давайте ще раз покажу вам мою кімнату. Це я розбираю шопер на пляж. Це в мене якась така штучка для пилу. І ось такий вид. Клас. Ось вид з цієї сторони на нашу віллу. Так, ну, а це вже другий басейн. Ми приїхали на Камала Біч. Я буду все називати, і заклади, і місця якісь. Ну, на випадок, якщо ви приїдете в Таїланд, можете подивитися моє відео, і вам буде трошечки легше. Тому що я перед тим, як приїхати сюди, дивилася дуже багато таких відео. Ось такі тут шезлонги. Зараз 9 ранку, людей не дуже багато. Насправді ми вперше на цьому пляжі, тому що в тому році ми жили в районі Ката. І ходили на Ката Біч і на Карон Біч, а на Камала Біч ми ще не були. Ну, але, в принципі, тут також прикольно. Прийшла в ось таку стильну кав'ярню, називається Sink Coffee. Сподіваюся, що тут буде матча. Прикольні чашечки. Можна використовувати для кави або для матчі. Клас. Можливо, потім куплю собі. 180 бат. Це майже, не знаю, 200 гривень, напевно. Так, ну що, швидкий огляд вілли. Тут підйом на другий поверх, я вам його показувала вже. А тут перший поверх, мені він подобається найбільше. Тут же трохи наших речей я не прибирала, бо ми сходили в магазин і тільки розклали все. Немає часу все прибирати. Тут таке віконце з видом на задній двір. Там нічого, в принципі, немає такого. З цієї сторони диван, якщо чесно, він якийсь дуже брудний, я про це обов'язково напишу у відгуках, тому що коли я читала відгуки, нічого такого не було, писали, що дуже чисто, тут не чистий пол і ось цей диван. В принципі, загалом то все добре, але ну, диван можна було або змінити, або якось хоча б попередити про це. Ну, взагалі не хочеться на ньому сидіти, бачите, ось така картина. Хочеться його чимось застелити, але немає нічого, чим можна його застелити. Така собі ситуація. Тут гладильна дошка з таким прикольним видом. Ось так виглядає з цієї сторони. І найкрутіше – це ось цей вид. Мені дуже він подобається. Тут є такі два стульчика, столик там з стульчиками. І ось такий неймовірний вид на гори. Мені дуже подобається. В нас взагалі вілла, і тут вся територія з віллами, але далі там є готельні номери, і тому ось ця територія, вона належить і нам, і готелю. Тому є і кафе, і багато басейнів, це прикольно, тому що минулому році ми знімали просто віллу з нашим маленьким басейном, який ніхто не чистив, і там через 3 дні в ньому було неможливо купатися, тому що треба було звати людей, які його почистять. А тут його чистять кожного дня, наскільки я розумію. Тобто я бачила, як сьогодні зранку чистили його, зараз трошечки нападали листя, але я думаю, що завтра він вже буде знову чистий зранку. І ось так от виглядає вилла з цієї сторони. Новий день, йду на сніданок сама. Якийсь заклад з боулами. Я обожнюю боули, саме смузі боули. Зверху гранола, горішки. Ай, такий безлюдний пляж. І мої улюблені крокси. Тут теж прикольно. Клас. Блін, тут теж щось є. Там трохи морячка, але якийсь це безлюдний пляж. Ми ось там далі. А тут просто лодки. І тут, напевно, не дуже комфортно купатися. Хоча класно, що немає людей. Який же вид? Я тепер тільки сюди буду ходити. Подивіться, як неймовірно.
ще хочу вам порадити ось таку пудру з SPF 40. Я її придбала у косметолога, розповідала про це в Instagram. І це реально дуже класна штука. Тому що це просто пудра, але в ній є SPF. Тобто ви можете зранку нанести ваш SPF вдома і потім оновлювати тільки цією пудрою. Дуже великий плюс – це те, що пензлик можна знімати і його мити. Тобто це взагалі супер комфортно і не буде ніяких інфекцій. Тому що я знаю таку пудру від бренду Color Science, якщо я не помиляюсь, і там не знімається пензлик, ну це не дуже прикольно. Також тут є змінні ось ці насадки. Борів їх було дві. Ну і також ця пудра матує, це не може не радувати. Але я взяла її в якості оновлювання SPF. Раніше я користувалась просто SPF у спреї, тобто вдома наносила звичайно SPF у кремі і пізніше наносила спрей. Це також комфортно, але тут великий плюс, що ця пудра ще й матує. До речі, основний SPF в мене також від It Clinical. Мені дуже подобається. Його також взяла з собою, щоб наносити на зону шиї. Ось таку красу мені принесли. Хотіла з'їсти боул, але буду їсти ось такий жирненький бутерброд. Ну і ще вирішила закусити морозивом. Приїду додому плюс 10 кілограм. Всім привітик! Ось такий в мене сьогодні пляжний лук. Нарешті я вирішила одягнутися гарно, тому що до цього я просто одягала купальник, якісь шорти, футболку зверху і все. Мені просто нічого не хотілося, а сьогодні мені захотілося одягнути свій новий купальник від Івіна Бутік і ця накидка також від цього бренду. І виглядає, якщо чесно, дуже-дуже гарно. Фігура просто неймовірна. І до цього образу ще буде солом'яна сумочка. Як добре, коли до басейна йти. Менше одної хвилини. У нас є прямо біля вілли невеличкий басейн, але там трошечки більше знизу. Я вже неодноразово радила масло від Saint Bars, з ним реально класно засмагаєш, не згораючи. Вчора я його забула нанести і згоріло, а всі рази до цього я завжди його наносила в перший день і ніколи не згорала. Завжди загар лягав так рівномірно, гарно, тому я це масло дуже обожнюю, це моя друга баночка. Його насправді надовго вистачає, зараз покажу, як воно виглядає взагалі. Оп. І з ним шкіра виглядає дуже-дуже гарно, рівненькою, блискучою. Класно, дуже подобається. Залишилася майже одна біля басейну і зараз хочу трошечки піднятися. Тут видно гарні закати, ну повинно бути видно. У мене вже і ніжки загоріли. Якийсь паркур. Так люблю ось це закатне світло. Подивіться, як гарно. Треба було брати штатив і знімати себе. Так, а тут у нас, напевно, вже інші вілли. Не такі, як у нас. Ой, тут прямо страшно стояти навіть. Клас. Ось з цієї сторони теж дуже гарно. До речі, я не знаю, що це за фрукт росте. Такий цікавий. Дивіться. Пишіть, що це таке, якщо ви знаєте. Дівчат, кому що привезти? Боже, як це можна з'їсти? Ось ці взагалі такі великі. Я не знаю. Дівчата, у мене для вас супер порада. Це ось цей купальник від Pull & Bear. Він просто неймовірний. А найкрутіше те, що я його взяла всього за 70 злотих, тобто це 700 гривень. Але він нереальної якості, він круто підкреслює фігуру. Вам дуже раджу, заходьте на сайт Pull & Bear і обирайте собі купальник, тому що там дійсно круті варіанти. У нас пройшов клінінг, тому я вирішила сходити в тренажерний зал нарешті. Давайте, вони нічого не вкрадуть. До речі, буду займатися в кроксах.
бо нічого більше немає. Все, займалася, було дуже складно, тому що спекотно, але зробила декілька вправ, походила на біговій доріжці, ну і все, я рахую, що на відпочинку цього цілком достатньо, тим паче ми і так багато підходимо. Взагалі це, так, куди мені, вони на паркінг? Взагалі це не єдиний зал, у нас десь там ще є один, але я можу його знайти. Займалася в кроксах, не скажу, що дуже зручно, але варіантів це не було. Приїхали в якийсь лакшері супермаркет. Тут є абсолютно все. Тут стільки незвичних товарів, і в той же час є екотовари, є молочко, яке я давно хотіла спробувати. Кажуть, що воно дуже смачне. Це овсяне. Ми його взяли. Також є багато видів матча, є арахісова паста, багато граноли. Ну дуже прикольно, звісно, але ціни тут. Приїхала зараз на сніданок, якийсь модний заклад. Треба його щось знайти. О, там щось схоже. Таксі мене привезло трошечки не туди. Прийшли в дуже милу кав'ярню в Олдтауні. Тут є такий Phuket Old Town. Тут дуже багато атмосферних кав'ярень, ресторанчиків. І цей заклад в такому, знаєте, японському стилі. Ну, трошечки брудно, але дуже гарно. Там ще є перший поверх. Зараз покажемо. Ну, але це дзеркало, це взагалі любов. Приїхали в торгівельний центр, називається Централ Phuket. Я собі вже взяла пудру в Гуччі. У мене є такий бронзер, і я давно хотіла придбати пудру, але в Польщі вони чомусь не продаються. Походимо трошечки по магазинах, тому що на вулиці спека, і все одно робити нічого. А ще я брала з собою такий набір, я вам показувала, він в мене вже закінчився. Тому, напевно, візьму ось цей рожевий ще. Показую, що я купила. Ось цей наборчик. Дуже прикольний аромат. Мені набагато більше подобається, ніж жовта серія. Ви знаєте, що в мене вже був ось такий спрей, але у великому об'ємі. І маленький теж не буде заважати. Класний він. І ця пудра просто неймовірної краси. Є бронзер синій, зараз покажу. І тепер буде ось така пудра, яку можна носити з собою. Давайте відкрию. Просто вау. Дивіться. І такий чохольчик. Дальніше пудру, вона дуже гарна. В мене є ось такий бронзер у синьому такому бірюзовому кольорі. Це, напевно, Тіфані колір. І тепер буде така парочка. Як воно гарно. Пудру можна буде брати з собою, як дзеркальце. Вона неймовірно гарна. Буду носити в чохольчику, тому що бронзер я з собою носила декілька разів без чохла, і він вже трошечки подряпаний. Коштувала пудра 2600 бат. Це приблизно 2700 гривень. Не дешево, але мені здається, що вона вартує того. До речі, чомусь я це не розповідала, але вже як тиждень я живу в іншій кімнаті. Ми тут трошечки помінялися місцями, тому що мені потрібна більш світла кімната. Та кімната для мене була затемна через те, що тут була ось ця будівля. А тут прям дуже-дуже багато світла і, в принципі, прокататися з таким видом просто неймовірно. Тому я дуже-дуже задоволена. Румтур не буду робити, тому що в мене тут повний безлад. Ну, вид цієї кімнати просто неймовірний. Навіть не знаю, чому я одразу її собі не забронювала.
клас. Єдине, що тут не видно ці заходи сонця, треба виходити туди до басейну. Тільки що знімала UGC контент для бренду купальників, який я вам показувала. Вийшло дуже гарно, як на мене. Знімаю на камеру, тому що хочу максимально якісний контент. Їду відмічати 8 березня, дівчата. До речі, я сьогодні перший раз зробила макіяж за 3 тижні. Взагалі не хотілося його робити, тому що постійна спека. Але так як сьогодні 8 березня, я захотіла бути ще гарніше. Що через те, що я не фарбувалася взагалі, моя шкіра стала виглядати набагато краще. Набагато. Ну і, можливо, в додаток цього ще те, що я тут їм овочі, фрукти, зелень. І це так впливає на мою шкіру. Зараз їдемо до Сузанівки. Викликала таксі, на цей раз підозріла швидко. Така маленька машинка. Доброго раночку. Я взагалі розлянилася, нічого не знімаю, тому що просто відпочиваю. Зараз вийшла прогулятися по пляжу. Сьогодні у нас такий невеличкий шторм, так кайфово. Дивіться, який гарний пляж. Це Surin Beach. Тут дуже прикольно. Тут немає кафешок для сніданків, не так розвинена інфраструктура, але тут прям прикольно. Пальми, каміння, прям дуже-дуже гарно. Дивіться, яка просто неймовірна водичка. Можете мене привітати після того, як тільки що я знімала відео, як я гуляю по пляжу. Я пішла купатися, і мене накрила дуже сильна хвиля. Це було, якщо чесно, жахливо. Я була в окулярах. І я їх загубила. Я вже хотіла виходити, і тут я обертаюся і бачу, що на мене така просто йде величезна хвиля. І замість того, щоб якось так пригнути в неї, піти більш туди глибше, я йду на берег, тому що мені здається, що я встигну вистрибнути з моря і все. Але ні, я не встигла, і от на самому березі мене накрила величезна хвиля, яка змішала мене просто з піском. Це, якщо чесно, було жахливо, і в мене на очах були окуляри, і я коли побачила хвилю, я їх зняла. Не знаю чому, мені чомусь здалося, що так буде безпечніше. Але через потужність хвилі вони в мене все одно вилетіли, ну і все, і більше я їх не побачила. Ну, зараз прийшла на сніданок в заклад, який я тут єдиний знайшла, тут взагалі нічого немає. Це класний пляж, але навколо взагалі нічого немає, як у нас там на пляжі. Данок при готелі, наче непогано замовила, зараз буду їсти, снідати. Всім привіт! Новий день. Зараз у нас 4 години вечора. Я вирішила піти до басейну, щоб знову не їхати на пляж.
мені дуже подобається така погода, похмуро, навіть, я б сказала, прохолодно для Таїланду, десь 29 градусів, хоча зазвичай плюс 33 і пече сонце. Зараз прям кайф. Сподіваюся, що піде дощ тропічний, я дуже хочу побачити тропічний дощ. Подивіться, яке небо. Тільки я підійшла до басейну, пішов дощ. Блін, якщо чесно, я б хотіла покупатися в басейні в дощ, але там парочка зайняла його і не хочеться їм заважати. Який кайф. Я прибрала речі у кав'ярню, там замовила собі матчу. І стою просто під дощем. Як кайфово. Ну, це такий кайф. 20 днів без дощу. І тут на тобі. Я тільки що вперше купалася під тропічним дощем. Я не пам'ятаю, чи купалася колись, в принципі, під дощем. Але під тропічним ще точно ні. І це так кайфово, вже він майже закінчився. Люди розбіглися. Зараз я вийшла, мені прохолодно. Це взагалі нонсенс, тому що тут завжди заходиш в воду, купаєшся, як наче в теплому молоці, виходиш і тобі знову спекотно. Тут я вийшла, мені навіть прохолодно. Клас. Приїхали зараз у кав'ярню з таким супер прикольним видом. Боже, як це дуже-дуже гучно. Послухайте, просто жесть. Ось така прикольна тут локація. Клас. Але ми сидимо всередині. Тут ще один столик. Тут можна влаштувати побачення. Дивіться, яке прикольне дзеркальце. Огляд образу. Інстаграмне місце, але дуже душно і не спокійно. Добре, що ми сіли всередині. Доброго раночку. Сьогодні у нас ранок почався з йоги на пляжі. Це було дуже круто, довелося встати раніше, але це того вартувало. Дуже-дуже круто. Купа енергії на весь день. Я тепер хочу частіше займатися йогою у Варшаві. Зараз прикріплю фрагмент. Зараз йду на пошуки кави, але не впевнена, що її знайду, тому що ми приїхали на ось цей пляж, де не розвинена інфраструктура. Бачите, тут така будівля якась, щось там строїться. Хоча ось якась така кав'ярня схожа на таку, знаєте, сучасну. Ура! Нарешті я п'ю лати. І, до речі, смачне. Останнім часом щось мені все таке не смачне роблять. Вони тут роблять дуже міцну каву. Я прошу додавати більше молока, але все одно вона дуже міцна. Я не знаю, чому, але ось ця якраз ідеально. Ось так виглядає доріжка на пляж. Сьогодні такі хвилі.
Але я вже купаюся без окулярів, щоб мене не накрило хвилою. Напишіть взагалі, чи подобаються вам влоги з подорожей. Тому що я ж не тревел-блогер. Я більше про б'юті, про фешн. Але стараюся показати вам все, як є, без зайвої інформації. Не дуже багато, але все одно напишіть, як вам взагалі влоги з подорожей. Так, ну і на десерт я взяла ще такі млинці. Приїду 50 кілограм точно. Ось така кімнатка. Я так розумію, вона розрахована для двох людей. Але я буду... А, ось я. Халатики. Прикольно. Ну все, я пішла кайфувати. Це був найкращий масаж за останній час. Я навіть ледве не заснула. Для мене це рідкість. Настільки мене розслабило, але в той же момент вона так нормально так довила. Ну що, настав той день. Ми прийшли з пляжу і зараз збираємо валізи. Взагалі не хочеться їхати звідси. Якщо чесно, в мене б з'явилася мрія пожити в Таїланді хоча б зиму. Наприклад, у наступному році поїхати у листопаді, а повернутися у лютому або у березні. Мені здається, що це буде класний експіріенс. Я достатньо добре засмагла тепер на фоні моєї шкіри. Волосся, здається, ще більш світлішим. Не знаю, буду, напевно, тонуватися по приїзду. Взагалі волосся зараз не в найкращому стані через сонце, через солену воду. І тому, я думаю, по приїзду зроблю якусь процедуру для волосся, для зволоження волосся. Ну і затонуюся якраз. Ми вже пройшли весь контроль, паспортні речі перевірили, здали багаж і ходимо по duty-free. Не знаю, у Варшаві є все, що потрібно, але я все одно люблю за кордоном ходити в duty-free, щось купувати. Мене все ще не покидає думка взяти ці парфуми, але тут вони дорожче, ніж у Варшаві, на 1500 гривень, тому вже замовлю там, напевно, але не знаю, вони такі більш зимові, але так мені подобаються, треба було ще їх взимку брати. І ось ці мені подобаються. Подобався цей аромат, причому і парфуми, і крем для тіла, але я не знайома з цим брендом. Прикольно, такий мінімалістичний дизайн, мені подобається. А ось ці свічки я взагалі не можу зрозуміти, вони мені якісь взагалі не дуже. Хоча коштують 2500 бат, це, ну, це десь приблизно так і гривень. Як на мене, це дороговато за 190 грамів свічки. Не знаю, можливо, вони якось розкриваються, але зараз я майже нічого не відчуваю. Що тут ще гель для душу? Ну, виглядає все гарно естетично, але по факту мені здається, що воно не вартує того. Ми вже у Стамбулі. В принципі, цей політ пройшов нормально. Ми летіли 11 годин, але я спала. Хоча той раз, коли ми летіли на Пхукет, я взагалі не могла заснути. Зараз 6 ранку, і в мене настрій пройтися по магазинах. Я здивована, що вони всі відкриті. Але я знаю, що в Стамбулі класний асортимент. Вже який раз я дивлюся на ці парфуми і не беру їх. Але сьогодні я їх візьму, тому що приємна ціна, дешевша, ніж у Варшаві на 20 євро, як я розумію. Ну все, взяла парфуми і ось такий маленький гель для вмивання, тому що у мене мій закінчився, я не змогла нормально вмитися у літаку. Зараз на рейсі Стамбул-Варшава я це зроблю, тому що я не можу вже терпіти. Я просто вмилася водичкою і зверху нанесла свій крем, але це взагалі не те. Ну
що я вже долетіла, все добре, відпочила. І давайте разом з вами відкриємо ці парфуми, які я придбала вчора в Duty Free. Настільки крутий аромат, я дуже рада, що я їх все ж таки придбала. А пакування просто неймовірне, мені здається, що це дуже крутий варіант на подарунок. Тому що все вкупі виглядає дуже класно, дуже якось так естетично. Мені подобається. Клас. І я повторюсь, що для мене ось цей аромат бланш – це аромат чистоти та свіжості. А як на мене, це буде класний варіант на весну-літо. Ну і також він в мене буде асоціюватися з цією поїздкою в Таїланд. Я дуже люблю щось купувати у подорожах, тому що це мені потім нагадує про цю поїздку. Так у мене було з окулярами Saint Laurent, з ремнем Saint Laurent. Все це було куплено десь у якихось подорожах. І потім, коли я одягала цю річ, я постійно думала про цю подорож. Тому ось так от. Все, на цьому я буду закінчувати влог. Дякую вам, що подивилися цей величезний влог з мого відпочинку. Сподіваюсь, що когось я надихнула відвідати цю країну, цей острів. Обов'язково підписуйтеся на мій канал та на мої всі соцмережі.